Ну і далі про події у світі, про події в Україні ми будемо спілкуватися із нашим гостем Андрієм Городницьким, який з нами по скайп-зв'язку. Тож, Андрій Городницький – політолог. Доброго дня, пане Андрію, як чуєте нас? Вітаю вас. Добре. Слава Україні! Отож, і найперше хотілося б розпочати дане включення із от свіжої новини. Отож, парламент Вірменії ратифікував Римський статут. Таким чином, країна зобов'язується виконати рішення Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна. Ваша думка щодо цього? Тобто, це відповідь Вірменії на нещодавні події в Нагірному Карабаху, чи як взагалі? Ну, звичайно, вибачте мене, вірменів кинули відверто. Тут ніхто навіть не обговорює це питання, тому що коли Пашинян звертався на засіданні, відкритому засіданні, коли сидів Азербайджан, інші країни ОДКБ, вони сказали, що якби давайте вирішувати це питання, давайте відтягувати. Якщо, наприклад, Росія не може вести свої так звані миротворчі місії на цій території, так, будь ласка, ну, тому що у вас війна, там ви не можете надати нам якусь охорону і так далі, тому що Вірменія вважає, звичайно, цю територію своєю. От, так давайте ми поки що зробимо це перемир'я і потім визначимось з цим питанням. Звичайно, це пішло трішки не по плану, тому що Вірменія чекала довгий час, потім вона зробила оцей стрибок в сторону західного світу. Ми бачили, коли дружина Пашиняна приїжджала в Київ, і відверто всі зразу, починаючи з опозиціонерів, які там досить такі, скажімо так, проросійські, не всі, але частина, от почали кричати, що як так, як це може бути. От, і це дійсно не сподобалося росіянам. Вони відверто прийшли до гості до Алієва і сказали, ну що хочеш, забирай свою територію. Щоб ми тобто вони вирішили так поставити на місце Вірменію. От тому що якщо ти не хочеш бути з нами, ти значить не будеш ні з ким. От і все. Довго це питання було вирішене ще до початку цього конфлікту. І ми зрозуміли, що вони зрозуміли, що на росіян покладатися не можна. Росія ніколи в житті би не пішла до на відвертий конфлікт військового характеру з своїми союзниками. Військовими це є Азербайджан. Азербайджан це є Туреччина. Туреччина, ми знаємо, що досить таки потужна країна. І вони сказали, що вони будуть захищати цю територію навіть своїми військами. Ну, зараз отримати конфлікт такого масштабу на цій території, щоб між Росією і Туреччиною, Азербайджаном ще один. Ну, звичайно, цього ніхто не хотів. Вони вирішили піти, скажімо так, малою кров'ю, репутаційними втратами, тому що вони зрозуміли, знову ж таки, відверто, що не працює ОДКБ. І всі країни, які зараз в ньому знаходяться, просто так розсміялися тепер, що кожен... Саме цікавіше, що саме, скажімо так, хитріше в цьому випадку вчинили у Казахстані. Тому що коли потрібно було в ОДКБ, вони використали його досить таки, правильно, скажімо так, на думку теперішнього керівництва. А коли вже не потрібно ОДКБ, вони сказали, що ми будемо підтримувати санкції щодо Росії і так далі. Тобто ОДКБ не існує в принципі. Тобто всі ментально, вони зустрічаються там на якихось перемовинах щодо якогось питання. Поговорили, попили чаю, поїли, роз'їхалися по домівкам. Більше нічого з цього питання виникнути не може. І питання рішення ратифікації статуту, Римського статуту, воно було лише признаком часу, от і все. І Пашинян, він зараз там, скажімо так, я б не сказав, що Пашинян зараз дуже по тоненькому лезу ходить, тому що, в принципі, він дуже непогано має підтримку на своєму рівні. От, і якщо говорити питання в тому, що завтра, наприклад, буде революція, його там скинуть, партію розженуть і так далі, і будуть перевибори, ну, в мене є сумніви щодо цього питання, тому що, скажімо так, ці мітинги, вони є більш локальними, так, частково, звичайно, є проросійськими, частково, наголошу, от, а частково, взагалі, скажімо так, є нейтральними, які для того, щоб опозиціонери скористувалися цими моментами і перейшли до своєї діяльності. Але як такої опозиції я там, в принципі, не існує зараз. Тобто вона там є, але настільки розрізнена, настільки є радикальні, скажімо так, персонажі, які вплоть до того, що давайте розпочинати повномасштабну війну з Азербайджаном і так далі. І навіть до того, що всі прекрасно розуміють, що Вірменія зараз не має можливості вести бойові дії в таких масштабах для того, щоб відвоювати цю територію. Тому що ми ж бачили, як зайшли на територію Нагірного Карабаху.
або Арцаху, як там кому зручніше, зайшли війська Азербайджану, там ніякого супротиву не було. Звичайно, там були арештовані так звані терористи зі сторони, як вважають азербайджанці, тобто і лідери тероризму, терористів, як знову ж таки вважають азербайджанці, от і керівники, скажімо так, теперішнього, тодішнього, точніше, керівники тодішні по Арцаху. Тобто ми маємо зрозуміти, що ситуація така, що Вірменію, знову ж таки, повторюсь, кинули і зробили це Російська Федерація. Весь світ це побачив. Він побачив, і він це все виділяє як величезну слабкість, тому що ну це контролювали територію. Цю територію контролювали російські військові, а їх, вибачте, не розстріляли. Частково взірвали їхні ПК і зайшли, скажімо так, гучно ногою відчинивши двері. І Алієв вибачився, вбив російських військових і сказав: ну вибачте, так сталося. І все, це весь рівень теперішньої політики міжнародної Російської Федерації. І так буде продовжуватися надалі. Я вам це можу гарантувати. Пане Андрію, от власне те, що Вірменія ратифікувала Римський статут, чи означатиме це те, що вони тепер будуть зобов'язані арештувати Путіна в разі його візиту до Вірменії, тому що от напередодні лунали доволі різні думки щодо цього. Була навіть там теза, що навіть якщо Вірменія ратифікує Римський статут, то вони не будуть арештовувати Путіна. І чи наважиться власне сам Путін тепер їхати до Вірменії, чи є в нього принаймні на це потреба? А наскільки часто Путін приїжджає в Вірменію? На моїй пам'яті жодного. От і я про це говорю. То звичайно, це все формальність, це політика, це дипломатія. І поїздка, ще раз кажу, дружини Пашиняна в Київ, це також політика і дипломатія. Чи потрібно було нагально приїжджати в Київ на цей форум жінок? Та ні, не потрібно було. Але це був виклик, це був такий показовий стан речей, який зараз, що нам це набридло. І нарешті Вірменія визначилася. Я скажу більше того, є навіть такі думки, що Вірменія починає налагоджувати зв'язки з Туреччиною дуже-дуже потужно, щоб перейти під контроль турецької влади. Для того, щоб отримати захист, такий самий, як має захист, наприклад, територія Азербайджану. Тому що вони побачили, що на Росії вкластися неможливо, значить треба шукати іншого собі так званого покровителя в лапках. Ну і звичайно, налагодження потужних зв'язків з США. А отримати територію, ми ж бачимо, скажімо так, Вірменія буде говорити про те, що вони арештують, якщо прийде Путін, до них вони його будуть вимушені арештувати. Тому що навіщо їм взагалі тоді ратифікувати цей Римський статут? Ну, логіки його в його ратифікації в них не було. Виключно єдиний політичний крок для того, щоб показати, що хочете, ага, ну приїдьте тоді до нас, ми вас арештуємо. Тому що ми дотримуємося міжнародного законодавства. Це від Вірменії вимагав перш за все Захід. Хочете долучитися до нас? Зробіть кроки, покажіть. Тому що були перемовини, знову ж таки, між керівництвом Вірменії і, скажімо так, і США про те, щоб що робити далі їм. Чи рухатися разом з Росією, як кажуть, тому що там, в принципі, стоять російські бази військові, я нагадаю всім. От, і потрібно буде щось з цим робити. А як це робити? Треба буде, так, скажімо так, чітко поставити свою позицію на міжнародній арені. І для того, щоб ці бази зараз переїхали на територію так званої Росії, потрібно було зробити крок до іншої сторони. Я ж кажу, і тут є такі думки, що вони хочуть налагодити максимальні зв'язки з Туреччиною, щоб підписати якісь угоди і відповідно перейти під так званий в лапках контроль, покровительство і захист Туреччини, і щоб потім заявити, сказати, що ну ми більше не маємо потреби ваших військових баз на нашій території. Тому, будь ласка, приберіть свої чоботи з нашої землі. От і все. Але те, що вони підписали цей статут, ну, ще раз скажу, це політичний крок. Слухайте, ну, а от події в Нагірному Карабасі і Придністров'ї аналогічно. Чи ви розглядаєте якісь, чи можливі якісь події для звільнення цієї території і звітом впливу Російської Федерації? Ні, поки ні, тому що для того, щоб отримати якусь радикальну дію на Придністров'ї, нам потрібна як мінімум зацікавлена сторона. Ну, ми не сильно бачимо, що Молдова там починає розказувати, що завтра ми введемо війська, це наша територія і так далі, тому подібне. Так, вони говорять це формально, що дійсно це окупована територія, але ніяких радикальних дій стосовно питання визволення цих територій вони не здійснюють. Вони очікують лише на ситуацію, на вирішення ситуації в Україні.
Тобто, якщо Російська Федерація програє, вона підписує якісь там капітуляційні там договори в лапках, тому що це будуть зазвичай мирні договори на паритетних в лапках основах, знову ж таки. І тоді вони, звичайно, будуть вимагати від міжнародного законодавства повернення своїх територій. І щоб Російська Федерація повернула ці території і вивела свої, скажімо так, не повернула ці території, а вивела свої війська підконтрольні своїй території. Це буде формально означати те, що вони вивертають ці території, тому що де-факто вони там, їх там немає. Там своя влада, там свої закони і так далі, тому подібне. Тобто їх там немає, так само, яких не було і в лапках на Донбасі, так само, яких не було в Криму і так далі, тому подібне. Тобто там буде все просто, але це буде пізніше, після війни. Також відомо про те, що правоохоронці викрили під час одержання хабаря мера Сум Олександра Лисенка та директора одного із департаментів міської ради. Наразі повідомляється про те, що операцію з затримання проводила Служба безпеки України разом із Національним антикорупційним бюро. Вони затримали фігурантів на гарячому під час одержання останнього траншу хабаря в 1,4 мільйона гривень. Посадовці ж вимагали хабарі від місцевих підприємців за безперешкодне ведення бізнесу у місті. Вони обклали даниною місцеву компанію, яка займалась вивезенням сміття. Фігуранти вимагали з підприємців 2 мільйони 130 тисяч гривень. В разі відмови платити погрожували штучними перешкодами у веденні бізнесу. Ми тільки вчора обговорювали лист від Сполучених Штатів Америки, де, власне, вони зазначали про те, аби 45 наступних днів не було жодних корупційних скандалів. І тут ми бачимо от таку історію. Чи вплине це на ту підтримку в наступному бюджеті з боку Сполучених Штатів Америки? І взагалі те, що спіймали на корупції фактично людину, яка прийшла на виборну посаду, так? Наскільки це взагалі можна вважати гучним скандалом і чи вплине це на підтримку з боку міжнародних партнерів? Це гучний скандал, дійсно, це гучний скандал. Але питання в тому, що це, я б сказав, це вирішення корупційних проблем. Тому що все ж таки його зловили, його арештували. Тобто, я не знаю, там, чи були там йому винесена якась міра по ув'язненню тимчасовому і так далі. Я поки що цього не знаю питання. Але те, що, скажімо так, ми рухаємося в напрямку вирішення цих проблем, це вже величезний плюс. Корупційні мери – це взагалі болюче питання українських міст і місцевих рад і так далі, тому подібне, місцевої влади в цілому. Питання з сміттям в Україні, я скажу так відверто, мені здається, якщо не 99, то й всі 100% місцевої влади зав'язані на корупційних схемах по сміттю. І вони в цьому вигідно тримаються, зазвичай. Тобто це дуже величезна проблематика, а таких питань дуже багато. Ну, добре, зловили. Щодо міжнародної тепер підтримки, скажу так, не зіграється ролі ніякої. Формально, звичайно, ми розуміємо, що міжнародні скандали про те, що виникла така новина, скажімо так, тому що підтверджена вона ніде не була. Це пан Желізняк викинув таку інформацію про те, що протягом 45 днів не має бути жодних корупційних скандалів. Ну, як це уявити собі взагалі в природі, якщо навіть от зараз помислити, давайте з вами зараз подумаємо, як це усвідомити? От будь-яка зараз, скажімо так, новинний канал, який навіть невідомого походження, може виконати елементарно якусь корупційну складову того чи іншого органу, яку знайти чи виявити досить таки просто, ну, на жаль, в Україні. І це вже буде корупційний скандал того чи іншого там питання. Тому, скажімо так, це така формальність більш за все. Вони, скоріш за все, малися на увазі якогось такого великого формату. От, але приховати це, тобто яка логіка, щоб приховувати потім цю всю корупцію чи що? Чи не арештовувати треба було цього мера? От він вже забрав ці кошти, ми його не будемо арештовувати, тому що 45 днів нам сказали нічого не робити, щоб не було скандалів. Або не пускати журналістів. Знаєте, це така для мене трішки абсурдна ситуація. Тому ми в будь-якому випадку живемо так, як ми живемо. Ми вирішуємо свої внутрішні питання. Слава Богу, що вони хоч так, але вирішуються. Я надіюсь, що якщо цей мер винен, то він буде притягнений до відповідальності, а не так, як завжди. Там вкрав 100 мільйонів, поділився 20 мільйонами, і він великий меценат і великий бізнесмен. Давайте, щоб ми були дійсно жили в правовій справедливій державі, щоб ми виконували ті закони і права мали кожен з нас рівні. Щодо міжнародної підтримки, повторюсь, не буде ніякої різниці. Там зараз зовсім інша проблематика. Так, є корупція, зараз стоїть таким наріжним каменем по українському питанню в парламенті. Там дійсно є величезні проблеми з цього питання. От, і навіть величезні суперечки йдуть. Там дуже політичні дебати внутрішні, перехід одних, скажімо так, з одної партії в іншу. Тобто навіть відбувається, що недавно відбулося з Маккартні, тобто з спікером парламенту. Тобто ми розуміємо, що палата, точніше, тобто ми розуміємо, що питання України зараз дуже важливе.
Але ці корупційні скандали в пролонгованому часі, в стратегії ведення війни, можуть зіграти потім вже критичну роль. Я скажу так, що нам дали зрозуміти, що ми не будемо отримувати підтримку вічно, що ми не будемо отримувати безапеляційну підтримку. Тобто ви робіть, тобто ми будемо робити все, що ми хочемо, розвивати корупцію, красти, воювати там на те, що залишиться і так далі. А ви нам давайте постійну підтримку, тому що ми такі бідні нещасні, на нас напала велика агресивна Росія. Ні, нам дали зрозуміти, другого Афганістану не буде. Нам потрібно, якщо ви хочете, отам, щоб вам виділили там $1.5 трильйона, і ви їх розікрали, а після того Російська Федерація, після завершення, тому що ви вже не будете мати чим воювати, Російська Федерація зайшла на вашу територію, захопила всю територію, ви навіть не вистрілили ні разу, так як це було в Афганістані з талібами, то ми розуміємо, що нам дали зрозуміти, що цього не буде. І ви будете робити так, як ми скажемо, жорстко, причому таке жорстко, тому що... Цей документ, що нам скинули, цей лист, там лише частина цього листа, до речі, після вчора, була стаття в «Політику», там, де досить таки цікаво розписується вся інша, там, плюс там 40 тих скільки сторінок, там втричі більше цей документ. І там дуже-дуже багато вимог, і чітких вимог, на які мають спиратися українці. Тішить те, що в цих вимогах також і присутні повна адаптація нашої військової системи, військової промисловості, на рейки НАТО. Тобто там має бути і англійська мова, всі майбутні молоді офіцери мають вже навчатися по системі НАТО, повністю вся бюрократія також має бути по натівській системі. Це вже дуже крута, скажімо так, новина для нас, тому що ми маємо розуміти, що ми все-таки рухаємося в НАТО, що нас планують в те НАТО брати, що ми не просто так повоювали і далі залишаємося якоюсь нейтральною територією, де там ви собі розбираєтеся. Ми будемо, коли потрібно, ми вам будемо підкидати пару джевелінів, щоб ви там не вмерли. І з голоду, щоб не вмерли, ми будемо пару там курочок давати. Тобто ми розуміємо, що все-таки з нами працюють. Плюс ми бачимо ті договори. На нашій території планують зробити величезний військово-промисловий хаб. Коли ми будемо виробляти зброю, виробляти танки, виробляти артилерію, все інше для своїх, перш за все, потреб. А потім вже і для потреб світу продавати цю зброю і так далі, розвиватися. Для того, щоб ми самі могли себе забезпечити. Щоб не весь світ оце галопом по Європах шукати своїх друзів, щоб хто нам готовий дати якісь снаряди, дати нам артилерію, дати автомати і так далі, тому подібне, дати як мінімум речі, бронежилети і все інше, і носки, і труси. А для того, щоб ми, коли була потрібна при певній ситуації критичній, щоб Україна сказала, ага, все вперед, у нас все є, у нас склади забиті, у нас підземні склади, у нас заводи, які будемо, і ми готові працювати і воювати там протягом, не знаю, не 2-3 днів. мати запаси там на декілька місяців. Тому ситуація з світовою підтримкою насправді дуже крута. Тобто, що ми нарешті почали розуміти реальні запити від Заходу. Тому що Захід думав, що ага, ну вони отямляться. Війна ж, в них війна, в них де, скажімо так, війна за свою ідентичність, за те, щоб вони існували в природі взагалі, як Україна, як нація. Але вони бачать, що влада не розуміє їхня, тобто, що їм потрібно все-таки оце по лобу по чолі тикати і казати, ви маєте зробити ось так, ви маєте зробити ось так, і так, і так, і так. Я надіюсь, що оці, скажімо так, такі вчинки і накази, щось таке зверхні інколи, вони дадуть свій результат. І дійсно наша влада візьметься за голову і принаймні перестане так красти масово, як це відбувається зараз. Андрій, уточнюючи запитання по корупції, чи побачимо ми вироки, тому що затримання – це одна історія, а притягнення до відповідальності зовсім інше. Ми бачили вже і передачу на поруки, і зменшення розміру грошової застави, так само там зміна запобіжного заходу, але тим не менш ми не бачили оголошення вироків. Чи побачимо ми це, чи, до прикладу, партнерам достатньо лише картинки того, що затримали якогось там чергового посадовця? Дивіться, тобто... Ну, тобто, в'язнень немає по факту. Ну, звісно, давайте будемо відверті. В'язнення – це не дуже простий і легкий процес. Сьогодні взяли споручне, завтра ув'язнили, він же сидить у в'язниці. Ні, так не відбувається. Ще раз кажу, судові рішення можуть тягнутися роками, а то й десятки років. Я вам скажу більше того. Це дуже складний процес. На жаль, так, ми бачимо, що дійсно великих вироків публічних ми не зустрічали протягом останніх там 30 років. І якраз задача оцього тиску на Україну щодо цього листа, якраз це змінити. Тому що вони бачать, що нічого не відбувається. І, знову ж таки, в цих листах, те, що пише «Політико», планується змінити близько 2000 суддів.
поміняти наново, перевчити. Як це буде здійснено, як це буде втілено? Мені поки що важко взагалі усвідомити, тому що це величезний процес, десь їх треба взяти, цих суддів нових і чистих, і незайманих, і так далі, якихось провести певну аналітику, аудит і так далі. Цього всього це дуже-дуже складний процес, по-перше, довгий. Під час війни, як вони це збираються зробити, ну, для мене, ще раз кажу, це поки що загадка. Але цей процес, він йде, і вони розуміють, що з теперішніми суддями, прокурорами і всіма іншими системами це зробити буде складно. І тому вони роблять якраз крок на зустріч по реформуванню цієї системи. Деякі поверхневі, скажімо так, речення щодо цих запитів, які існують в просторі, для мене знову ж таки загадка. Наприклад, там додати там 300 детективів НАБУ для того, щоб розширити їхні повноваження і зробити експертне там бюро попри це. І це дасть якийсь поштовх. Ну, поки що для мене це сумнівно, тому що, кажу, риба гниє з голови, і ми маємо розуміти, що якщо керівництво корумповане, то, відповідно, всі детективи не сильно будуть працювати вдало. Не сильно ці справи, потужні, якісь там відомі справи, будуть розвалюватись рано чи пізно. Тому що вони ті справи просто, якщо навіть детектив буде чесний, справедливий, в нього цю справу просто заберуть і скажуть, так, ти гарний хлопець, але ця справа не твоя. От і все. Але я ще раз кажу, це довгий процес. Чи буде він ув'язнений з якимось терміном покарання? Ну, давайте так, у нас також були гучні в Тернополі справи. Наскільки я бачу, поки що все прекрасно в цих людей. Навпаки, їм навіть повертають все, що в них забрали. І скоро будуть, я відчуваю, що будуть вибачатися перед ними, казати, вибачте, що ви такі великі патріоти, а ми от так от себе погано повели з вами. От, тому складно сказати, тому що ситуація така зараз розвивається непевна. От, дай Боже, щоб в нас ще на питання на фронті все вдалося. От, і потім ми вже будемо думати, і скажімо так, бачите, я знов трішки пішов по стереотипам, давайте ми спочатку будемо воювати, тому що я мислю категоріями, що нам потрібно виграти війну. А от насправді корупціонери цими категоріями не мислять. Вони мислять категоріями, ага, у нас є війна, це крута ширма, ми можемо красти ще більше на цій війні і на всьому іншому. От. І тому, звичайно, людям, наприклад, західного світу, їм, оскільки вони живуть в спокійних умовах, вони можуть з холодним, прагматичним, бізнесовим підходом розраховувати на українців. Тому, звичайно, вони говорять чітко, так, у вас проблеми тут, у вас проблеми тут, у вас проблеми тут. Так, ми бачимо, що у вас війна, ми вам допомагаємо в цьому питанні, але якщо ви не вирішите питання з корупцією, війна вам вже не поможе. Тому що рано чи пізно ця країна просто розвалиться, вкорумповане, погрязне, і ви все одно програєте цю війну. Все одно Російська Федерація своїм менталітетом вас задавить і зайде на вашу територію. Чи військами, чи іншими своїм культурною, і так далі. Тому це просто буде, наприклад, не через рік, а буде через 5 років, через 10 років. І вони пішли такими різкими корінними методами викорінення корупції. Я надіюсь на це, ще раз кажу. Я надіюсь, що так все відбувається. Тому що, наприклад, ця новина щодо цього листа спочатку, коли побачив першу частину листа, ну, мене трішки розчарувало, тому що я там не побачив взагалі ніяких толкових змін, нічого радикального, все таке, знаєте, просто, скажімо так, мислення через призму американської політики. Тобто ми зробимо, давайте ще більше накинемо того. Ну, в Україні це не працює, на жаль. Але коли, от бачите, зараз ситуація додалася ще одною інформацією, і в мене з'явилася така маленька жевріюча надія про те, що це може на щось вплинути. І плюс, знову ж таки, говорить про те, що зараз є така інформація, що пан Зеленський дійсно останнім часом почав дуже-дуже так по-іншому поводити себе. Скажімо, так само, як він себе поводив на початку війни. Тобто, чи це щось означає? Тобто, що він впевнено більш почав себе почувати в деяких ситуаціях. І, скажімо так, як казав один журналіст, що він більше розхожує по своїх кабінетах, дуже впевнено, і дуже себе дуже гарно почуває. Чи це є плюс для того? Ну, знову ж таки, можливо, це дійсно є якийсь, щось він знає більше, а я впевнений, що він щось знає більше, і, відповідно, це є, наприклад, буде краще для України. Надіємося на це. Ну і далі, якщо можна коротко про відносини між Україною і Польщею. Отож, міністр державних актів Польщі Яцек Сасін офіційно перепросив за попередню неправдиву заяву про те, що Україна буцімто не запрошувала польські компанії на форум оборонних індустрій у Києві. А міністр закордонних справ Польщі Збігнєв Рау пояснив свою відсутність на зустрічі голів МЗС держав Європейського Союзу станом здоров'я, а також спадом
польсько-українських відносин. Водночас напередодні Польща передала Україні перші танки «Леопард» після ремонту. До речі, це зробила та ж компанія, яку запрошували на оборонний форум у місто Київ. Отож, якщо можна, що відбувається у стосунках між Польщею і Україною? Тобто це починаючи, іде якийсь певний спад, ми це розуміємо. Зерновий коридор той самий. Тобто це от, на вашу думку, як можна налагодити ці стосунки між Україною і Польщею? Що для цього має зробити українська дипломатія і Польща? Це насправді дуже-дуже дешева гра, політична гра зі сторони наших польських колег. Так, вони прекрасно розуміють, що відбувається в Україні. Вони прекрасно знають, в якому стані знаходиться Україна. Чи потрібно нам робити, скажімо так, якісь пом'якшення? Так, звичайно, потрібно. Хто каже, що ні, що не потрібно, що це зовсім інша ситуація, кожен займається своєю проблематикою внутрішньою. Так, займається, але вибачте мене, це не була якоюсь критичною такою проблемою, там це зерно, що вони там розвалюють їхнє. Андрію, працюємо наразі над відновленням зв'язку. Нагадаю про те, що з нами відеозв'язком Андрій Городницький, політолог. Детальніше, зокрема, спілкувалися про те, що Вірменія ратифікувала Римський статут. І поговорили також про корупційні скандали, зокрема, з мером Сум також, так, який попався на хабарі у 1,4 мільйони. До того була ще частина суми, загальна сума – це 2,1 мільйона гривень. Хабар був датий за можливість працювати у сміттєпереробній сфері даного міста. Окрім того, розпочали спілкуватися про стосунки між Україною і Польщею. Пане Андрію, чи чуєте ви нас? Так, я вас чую, бачу. Прекрасно. Не чуєте, бачите? Ні, на жаль, не бачимо. Мабуть, щось камерою. Подивіться, будь ласка, чи включений відеозв'язок. О, прекрасно, є. Будь ласка, якщо можна, ще декілька хвилин по завершенню даної теми Україна-Польща. Домовились. Ситуація в тому, що дійсно політична гра внутрішня у Польщі, вона інколи переважає змістовний підхід до дружніх відносин в міжнародному просторі до своїх колег і друзів. Різко так не може змінитися. Тобто ми не дружні, брати і так далі, ми навіть закриваємо очі на історію, яка там не співпадає, стоячи з іншої сторони, а тут ми величезні вороги в секунду стали. Такого не буває. Ми розуміємо, знову ж таки, що це така дешева політика. Закінчити вибори, ситуація починає мінятися кардинально в цьому питанні. Але ми маємо зрозуміти те, що Україна має стояти на своєму. Ми маємо бути суб'єктом, маємо виховувати в собі боротьбу за права, використовувати свої можливості в тому чи іншій ситуації. Питання зараз навіть не про зерно. Ми можемо зараз говорити про трейдерів, які заробляють там чесним способом, які там Україна кошти, там потім їх десь там якісь там незаконно виводять чи не зводять їх на захист. Але ми зараз говоримо про те, що це не захист навіть трішки інше, це лише питання. Ми зараз говоримо про те, що Польща здійснила поки міжнародні відносини. І ще раз погіршує стан української міжнародної політики, тому що ми не справляємося, тому що ми сваримося на якихось міжнародних форумах, попри те, що ми маємо навпаки об'єднувати всіх наших партнерів. Тому це така ситуація, я ж кажу, тимчасова, і вона вже йде на спад, вже менше коментуються, дали зрозуміти міжнародні партнери, що не потрібно дуже різко висловлюватися, як це робив Муравецький, Дуда і так далі. От, що вони вже нам дуже так простіше висловлюються. Але ще раз кажу, політична кампанія в дії, і, на жаль, вона ведеться такими методами. В Польщі це працює, поки що працює. Добре, ми вам дякуємо, пане Андрію, за розгорнуті відповіді на наші запитання. Отож, з нами на зв'язку і на відеозв'язку був Андрій Городницький, політолог.